Білорусь до Центральної Європи повернеться. Я теж в этом уверен. Ну, слухай, от білоруська мова – це найближче до української. Я говорю українською, білоруси, у мене там багато друзів, абсолютно все спокійно. Історія, вона ж така була. Тобто кухня, звичайно, там є, ми ж там любимо без вареничків, без борщу, але все одно вона дуже багато де перетинається. І все ж таки, вийшли з одного, слухай, ми кажемо, там, перша конституція Пилип Орлик, де він народився? На території сучасної Білорусі, там, біля Полоцьку, да? Тобто є багато речей, які зав'язані на сторіччя. Я 100% впевнений, що Білорусь повернеться. Білоруси так не хочуть жити. Звичайно, є там певне покоління, яке там... Є пропаганда путінська там вовсю. До речі, вони зараз намагаються з цим гратися. Подивимось.